Позиція Народного фронту полягає в тому, що ми будемо підтримувати продовження мораторію на продаж сільськогосподарської землі за законопроект 5123-1. Нас категорично не влаштовує діючий стан в земельних справах, але ми хочемо справді широкого, чесного громадського обговорення. Не проплачених мітингів, не реклами через проклімнівський рупор «Інтер», а дійсне громадське обговорення. Я народний депутат від 204 округу. Це Кельменецький, Сокирянський, Хотинський райони Чернівецької області, де основний дохід у людей від сільськогосподарської діяльності. Там дуже багато працьовитих аграріїв, які сповідують християнські цінності. Головне для них – не брешіть! Тому що ми читаємо Кабінет міністрів розпорядження від 2009 року, де прописано, що ціль виконання програми – запровадити повноцінний ринок земель, особливо сільськогосподарського призначення, створити умови для кредитування землевласників під заправу земельних ділянок. Тому давайте сповідувати християнські цінності. Зараз голосувався законопроект 5050. Не брешіть людям, вони розумні. Ніхто землю не продасть, не віддасть. Треба обговорити це питання. Не дуріть людям голови і відповідайте за свої трагічні помилки, за ці мораторії на землю, за ці підписані з МВФ меморандуми щодо відкриття. І за ці газові угоди 2009 року, о за ці трагічні помилки ви будете відповідати.